Ганні Жук, підозрюваній у вбивстві свого чоловіка Анатолія Жука, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це повідомила прес-секретарка Зарічного районного суду Наталія Сидоренко. Справу слухали сьогодні у закритому режимі. Запобіжний захід жінці обрали заочно. Підставами для обрання такого запобіжного заходу стало те, що докази, які долучені слідчим до клопотання, дають підстави вважати, що жінка могла вчинити ті дії, у вчиненні яких її підозрюють. Також документи, які надані слідчому судді, підтверджують той факт, що підозрювано оголошено міжнародний розшук. Також в судовому засіданні з'ясовано, що жінка безпосередньо там, через декілька днів після вбивства її чоловіка залишила територію України, перетнувши державний кордон поза межами пункту пропуску. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про обрання підозрюваній запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Мотивація була така, що підозрювана ухиляється від спілкування зі слідством. Вона до цього була вже оголошена в розшук, зокрема по лінії Інтерпол, і також надано дозвіл на її затримання. Відтак, прокуратури є всі підстави, і ми вже готуємо запит до компетентних органів Російської Федерації, оскільки є достовірні дані про те, що підозрювана перебуває саме в Російській Федерації, і ми готуємо запит про її видачу. Ухвала суду не набрала законної сили та може бути оскаржена в апеляційному суді протягом 5 днів. Чи будуть подавати апеляцію, ми намагалися дізнатися у адвоката Ганни Жук Олександри Ковальової. Вона сказала, що коментарів не надає. Інший захисник Ганни Жук Анатолій Романюк телефоном сказав, що його не було в залі суду, тож коментувати він не може. Нагадаю, 2 серпня 2018 року екс-депутата Анатолія Жука знайшли вбитим на власному подвір'ї. Смерть настала від 2 вогнепальних поранень. 7 вересня прокуратура Сумської області повідомила, що підозрює Ганну Жук у вбивстві.